8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні вночі невідомі хакери здійснили глобальну атаку на сайти українських державних установ, зокрема Кабміну, ДСНС, МЗС і навіть за стосунку Дія сторінки в інтернеті. Ось, зокрема, таке повідомлення із антиукраїнськими залякуваннями з'явилося на сторінці Міністерства закордонних справ українською, російською, польською мовами. На сайті Дія просто зазначено, що ресурс тимчасово недоступний. За стосунок, за попередніми даними, працює без перебоїв. Єдине офіційне повідомлення від влади щодо цієї ситуації розмістили на сайті Міносвіти. У ньому заявили, тривають роботи з усунення несправності. Також працює кіберполіція. Володимир Зеленський провів переговори з Борисом Джонсоном. Президент мав розмову з прем'єр-міністром Великої Британії телефоном напередодні ввечері. Про це глава держави повідомив на сторінці у Твіттері. Обговорили безпекову ситуацію навколо України і можливі дії з деескалації конфлікту на Сході. Президент подякував британському посадовцю за незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілості нашої держави. Про деескалацію на українських кордонах говорили і у Відні. В австрійській столиці відбувся останній раунд безпекових переговорів Заходу з Москвою. Засідання Росії ОБСЄ. Ризик виникнення конфлікту західні країни вважають дуже високим. Про все докладно розкаже Олена Абрамович. Європа так близько до війни, як ніколи. Таку думку на засіданні постійної ради ОБСЄ висловив польський міністр закордонних справ. Польща саме розпочала річне головування в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. І ця перша зустріч стала останнім раундом у перемовах Заходу з Росією цього тижня. Схоже, ризик виникнення війни в зоні ОБСЄ зараз більший, ніж будь-коли за останні 30 років. Представники 57 країн-членів ОБСЄ здебільшого зачитували свої позиції з аркуша. Жвавої дискусії не вийшло, але думка більшості була зрозуміла. Необхідно терміново знизити напруження довкола українських кордонів. Нам необхідно бути одностайними. Це стало темою наших дискусій учора і буде предметом розмови сьогодні. Треба мати спільну позицію і говорити злагоджено. Позицію щодо неготовності йти на поступки Москві Захід чітко висловив на раді Росія-НАТО напередодні. Ні щодо розширення блоку, ні щодо відведення військ із східних країн. І той факт, що російські сили цими днями активізували рух поблизу українських кордонів, не інакше, як спроба тиску. Це частина тиску, складова демонстрації сили на переговорах. Ми не повинні вести перемови під тиском. Саме такою є ситуація. А в Москві заявили, тиском, власне, займається Захід, намагаючись зобразити Росію як агресора. Війська Федерація переміщує в межах своїх кордонів і не збирається обговорювати це з НАТО або США. Міністри оборони ЄС обговорили ще одне важливе питання – проєкт європейської оборони під назвою «Стратегічний компас». Один із його пунктів після останніх правок передбачає більшу підтримку східним партнерам, зокрема й Україні. Документ мають затвердити в березні. Кілька тижнів тому в Брюсселі ухвалили ще один механізм. Він дозволяє Євросоюзу вже цього року надати безпекову допомогу Україні, Грузії і Молдові. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Індар». Швеція і Фінляндія можуть розраховувати на швидкий вступ до НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, в разі подання цими країнами заявки на членство, процес прийняття до НАТО відбудеться дуже швидко. На думку Столтенберга, і Швеція, і Фінляндія відповідають стандартам Альянсу. До того ж, вони постійно проводять спільні навчання разом з військовими НАТО. Я нагадаю, на тлі скупчення російських військ уздовж українських кордонів в уряді Швеції та Фінляндії нещодавно наголосили на важливості співпраці з НАТО. Усім українським правоохоронцям у січні обіцяють підвищити зарплату на 10%. Це близько тисячі гривень. Зараз оклади не дотягують навіть до середнього показника по країні. Результат – масові звільнення. Нині в Україні понад 17 тисяч вакансій поліцейського. Як самі силовики оцінюють свою роботу, розпитували наші кореспонденти. Українські патрульні масово пишуть заяви на звільнення. За останній рік жетони здали 13 тисяч копій. Ми стикнемось після нового року з тим,
що буде стояти приміщення управління, транспортні засоби, не буде працівників поліції. Престижу професії немає через те, що у нас низька заробітна плата. Патрульний Олександр погодився нам розповісти, як це – жити на зарплату копа. Чоловік працює у поліції вже 5 років. Згадує, коли тільки-но влаштувався на роботу, мав гідну зарплату. На кілька тисяч більшу, ніж тоді була середня по області. На початку, у 2016 році, заробітна плата співробітника рядового патрульної поліції. Це було 8 тисяч гривень. На той час це була достатньо конкурентна заробітна плата. Зараз Олександр отримує близько 13 тисяч. Одному може вистачати, а двом працюючим теж. Як виживають люди, у яких є сім'я, у яких є діти? Після хвилі невдоволень і звільнень у Нацполіції пообіцяли. Вже в січні зарплату поліцейським таки підвищать на 10%. Очільник МВС Денис Монастирський на своїй сторінці запевнив, для цього додатково виділили 1 мільярд гривень. А з 1 лютого на ту ж 10-ту частину піднімуть оклади і для рятувальників, прикордонників, нацгвардійців та працівників міграційної служби. Проте таке підвищення не дуже тішить копів. В середньому це 1000 гривень до зарплати. Я вважаю, будь-яка людина, яка трішки розуміє, скільки що коштує, буде просто посміхатися з цих 10%. Потрібно не менше 20 тисяч гривень за цю роботу. Заробітна плата поліцейського нижча, ніж середня по Україні. Є поліцейські, які молодший склад поліції, отримує заробітну плату 10-11 тисяч гривень. Якщо взяти середньому, це десь 12 тисяч гривень. І це при тому, що служба поліцейського і небезпечна, і складна. Тож для багатьох поліцейських обіцяне, нехай і не надто істотне підвищення зарплати буде своєрідним маркером того, що їхню роботу принаймні поважають. Олена Медалюк, Інна Гогой, Роман Івашинов, Ігор Воробій, телеканал Інтер. Чергову хвилю ковіду в Україні прогнозують на лютий. І найзаразнішим буде штам омікрон, вважають у МОЗі. Там оновили дані про цей різновид коронавірусу. Вже відомо, що він більше вражає молоді, є майже втричі заразнішим, ніж дельта. Також у нього менший інкубаційний період. В середньому лише 3 доби. Зворушливою акцією у Вашингтоні вшанували пам'ять медсестер, що померли від коронавірусу. 481 свічкою вистелили стежку до Білого дому. Медперсонали, активісти, що прийшли на цю акцію, кажуть про критичну ситуацію в лікарнях США. Через омікрон вони переповнені пацієнтами, а медиків катастрофічно бракує. Напередодні на роботу дозволили виходити навіть лікарям, хворим на ковід. Щодня в країні фіксують понад 800 тисяч нових інфікувань. Десятки тисяч французьких учителів вийшли на протести. Освітяни невдоволені безладною політикою протидії ковіду в навчальних закладах. Останньою краплею стало повідомлення про обов'язкове тестування на коронавірус напередодні виходу із зимових канікул, правила якого змінилися 2 рази за останній тиждень. Педагоги запевняють, такі непослідовні дії впродовж всієї пандемії вкрай негативно позначилися на навчальному процесі. Через протести у четвер більшість французьких шкіл не працювала. За підрахунками профспілок, на мітинги у Парижі та інших містах вийшло близько 50% персоналу освітніх закладів. Ми вимагаємо більше нових вакансій у всіх сферах національної освіти – медичних і соціальних робітників, учителів, організаторів шкільного життя, вихователів для учнів з інвалідністю. Міністр освіти мав би в обов'язковому порядку найняти цих людей для боротьби з пандемією, але в останні роки не вкладено у це жодного євро. Навпаки, продовжують скорочувати робочі місця. У Чорногорії пом'якшили правила в'їзду для українських подорожувальників. Нашим співвітчизникам необхідно мати один із 4 документів – негативний ПЛР-тест або експрес-тест на антиген, сертифікат про повну імунізацію чи довідку про одужання від COVID-19. Раніше до Чорногорії могли потрапити лише повністю вакциновані туристи чи ті, хто перехворів. Однак обов'язково з негативним ПЛР-тестом. Водночас Таїланд впроваджує туристичний збір для іноземців – 300 бат або ж 250 гривень. Санта на незвичних оленях. Вулицями Кропивницького на стилізованому під казкові санчата байку роз'їжджав Санта-Клаус. Вітав усіх зі святами та роздавав смаколики. Охочих сфотографуватися з чарівником-байкером та його сталевими оленями було вдосталь. Сам Санта, каже, спочатку хотів так привітати рідних і друзів, та згодом вирішив порадувати всіх. Мені хотілося щось зробити приємне для друзів своїх, хто приїхав на площу, поздоровляв на площі з Новим роком, а хто не зміг приїхати, то я поїхав додому, вдома поздоровляв.
І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.